Ми перериваємо вашу трансляцію, щоб повідомити термінову новину. Вдома у мільйонів українців відкрився магазин національного оператора «Київстар». Наша знімальна група завітала до звичайних мешканців Києва, подружжя Юлі та Євгена. Скажіть, що ви думаєте з приводу магазину? Як ви сприйняли новину про відкриття? Коли ми дізналися, що в нашій квартирі планують відкрити магазин, ми трішечки злякалися. Але зрозуміли потім, це ж інтернет-магазин «Київстар». А значить, все буде якісно, надійно. Ось придбали для Юлі новий Samsung. Остання модель. І обираємо планшет для малечі. Все дуже просто та зручно. Навіть не потрібно ні з ким радитись. Там і так все зрозуміло. Нам подобається. Можна купувати просто з квартири. Не треба лишати дітей без нагляду. Інтернет-магазин «Київстар» у вас вдома.